Ситуація із вивезенням сміття у Роденському й досі залишається складною. Хоча на минулому тижні комунальні служби розпочали активно працювати у цьому напрямку, кілька сміттєзвалищ було ліквідовано, це не вирішило проблему в цілому. Після вихідних контейнери із відходами та прилегла до них територія знову потопають у смітті. Роденські можновладці пообіцяли, невдовзі місто буде чистим та охайним. Сьогодні всі контейнери будуть пусті. Це перше. Друге, значить, зараз готується договір на оренду крупногабаритної техніки з Красноармійським марзаводом, погрузчик і два больших самосвала. Будемо возити не тільки те, що возле контейнерів, а все підряд. На прибирання сміття дали 5 днів. Водночас відчиталися. Окрім 2 будинків по вулиці Островського, всі інші вже з теплом. Потім на апаратній говорили про роботу служби охорони. Так, зараз у місті 268 об'єктів знаходяться під наглядом, тобто там встановлені тривожні кнопки. Охороняються як квартири городян, магазини, підприємства, так і комунальні установи. В місті об'єктів здравоохранення охороняється 3. Це городська лікарня, у нас тривожна сигналізація, кімната хранення наркотиків. Узлова лікарня, також 2 договори у нас мається. Тривожная сигнализация, комната хранения наркотиков и центральная аптека номер 12. Объектов учебных захраняется 2 – гимназия и прогимназия. На прохання співробітників служби охорони встановити сигнальну апаратуру в закладах освіти у мерії зазначили – у бюджеті витрати на це не передбачені. Звернули увагу й на те, що з літа у селищі Шевченко немає дільничного. Сьогодні я планую пойти в милицию, переговорить еще, потому что хотя бы раз в неделю могли бы как-то то ли прием хотя бы раз или в месяц ввели, потому что у меня контингент в основном пенсионеры, старики, они напуганы, они не хотят ехать писать заявление, они приходят ко мне с надеждой, что я смогу что-то сделать. Продовжилася апаратна питаннями про благоустрій міста. Так, зараз всі сили працівників управління комунального господарства кинуті на прибирання та вивезення листя. 3 единицы техніки сьогодні працюють, 30 чоловік на уборці, на благоустрійстві. Поки паралельно інших робіт не ведеться. Провели і огляд білбордів, які встановлені у місті. Повідомили, що всі вони знаходяться у задовільному стані. Щодо аварійних піддашків, то їх комісійно вже обстежили і з'ясували, які необхідно ліквідувати. З ремонтами козирків почали роботи, більше 50 штук вже демонтовані. Ну, плануємо в ближайшее время. Всього на демонтаж у нас 91 козирок. Але виконати роботи у повному обсягу не вийде, адже у міській казні закладено коштів лише на встановлення 41 нового піддашку.